засідань і територіальні громади також мають працювати над розробкою власних стратегій розвитку. Для чого потрібні стратегії розвитку територіальним громадам взагалі? Хотів би зупинитися на цьому питанні. Ну, перш за все, це розуміння чітких пріоритетів розвитку територіальної громади, зосередження на вирішенні першочергових проблемних питань, залучення інвестиційних ресурсів та донорських коштів, коштів міжнародних організацій, грантів та інших джерел, отримання фінансування за державними програмами Державного фонду регіонального розвитку, субвенції тощо. У грудні 2022 року змінена норма Закону України про засади державної регіональної політики, якими зобов'язано територіальні громади до кінця 2023 року затвердити стратегію розвитку. Наказом Мінрегіону від 21 грудня 2022 року номер 265 затверджені методичні рекомендації щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад. Станом на 1 січня 2023 року затверджені стратегії розвитку мали 28 територіальних громад. Це 47% від загальної кількості громад Полтавської області. Зокрема, Кременчуцький район затверджено 6 стратегій, відсутні у 6 територіальних громадах. У Лубенському районі 2 затверджено, відсутні у 5, в Миргородському 11 затверджено, відсутні у 6, в Полтавському районі 9 затверджено, відсутні у 15. Департаментом економічного розвитку постійно проводиться робота співпраця з територіальними громадами щодо активізації роботи по розробці власних стратегій. Проведено 3 онлайн-наради з територіальними громадами за минулий рік і за цей рік щодо активізації та моніторингу стану розробки стратегії. На базі Полтавського університету економіки і торгівлі організовано проведення круглого столу з головами громад та експертами зі стратегічного планування та залучення їх до розробки стратегії розвитку. За результатами вказаного круглого столу ми залучили до процесу розробки стратегії 22 експертів для 22 територіальних громад.